Ну, майже. Уже трошечки залишилось, але не буду вже зовсім до краю. Так, програма мінімум виконана. В наступному стрімі дозберемо ще трохи бісеру. О, яке їхало, таке здибало. Друзі, всім дякую за увагу і підтримку. Всім дякую за добрі слова. Взагалі за вашу присутність на цьому стрімі. Це реальна підтримка. Значить, ось які бусини получилися. Зараз я їх ближче продемонструю. Ось вони і справді сяють. От. І здаля здаються, що вони темні якісь. Але вони сяють. І навіть при звичайному світлі видно, що вони сяють. А так не видно. Так, і якщо я вимкну спалах, ось, без спалаху видно, бачите, що вони різнокольорові реально. Отак здаля, без спалаху і здаля видно. Так. На повному серйозі є дуже дрібний бісер від слова «міні-міні». А що з нього робити, якщо він такий дрібний? Він же не міцний. Так, переливаються. Бісер звичайний. Та ні, якийсь, бачиш, різнорозмірний якийсь. Це куплено на такому, знаєш, в маленькому магазинчику. Це не якийсь там чеський. От чеський в мене трохи менший. Я ж все ще мрію коли-небудь Гердана цей робити. Бачиш, він менший. Отвори всі однакові, і там бусина в бусину, все однакове. А тут воно все різне. Там більше, там менше, там, ну, яке є вже. Бісер звичайний, так. Я маю на увазі, що не чеський. Да. Це чисто для настрою. Так, 11-та цитата. Зараз буде ботик щось, прокинеться і буде. Найчастіше говорять, що мотивації вистачає ненадовго. Але те ж саме відбувається і з освіжаючим душем. Тому і рекомендують його приймати щодня. Зіг Зіглар. Да, мотиваційні моменти мають бути перед очима щодня. Що і для чого я роблю? Що і для чого? Що має бути у кінцевому підсумку? Дуже важливо. Бісер краще не прозорий брати. Да. Ну, вибачайте, що було? Я взяла одного розміру – білий, чорний і червоний. Не прозорого червоного було там один пакетик манюнький такий, як 1/10 цього пакетика. Тож я його не ризикнула брати. Так, добре, я планувала завершати стрім. От. Якийсь бот до нас долучився і самозмився. От. Друзі, всім дякую за увагу. Всім мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па. Перламутрової фарби найчастіше злазить на вечір. Ну, поки злізе, щось поношу. Все, па-па, дякую. Дякую всім за підтримку.